Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Головна тема останніх тижнів для дніпрян – підготовка міста до зими, яка, зі зрозумілих причин, може бути надважкою. Днями прем'єр-міністр Денис Шмигаль зізнався, що Україна накопичить на початок опалювального сезону менше газу, ніж планувалося. За його словами, у жовтні очікується збільшення запасів блакитного палива з нинішніх 13 мільярдів кубометрів до 15 мільярдів кубів. І це при тому, що раніше Кабмін ставив завдання нагромадити 19 мільярдів кубометрів. Тож, цілком очікувано, що дніпрян хвилює. А як наше місто готується до зими під час війни? І чи є якісь плани на випадок позаштатних ситуацій? Які сценарії проробляються? Та чи проробляються вони взагалі? Відповіді на всі ці питання мав би дати заступник мера, який відповідає за роботу житлово-комунального господарства – Михайло Лисенко. Але він з весни знаходиться за кордоном та повертатися не поспішає. За офіційною інформацією, пан Лисенко з 5 травня цього року знаходиться в невеликому нідерландському містечку Херкенбош, де начебто п'ятий місяць шукає автівки для Збройних сил України. Причому в мерії наполягають, що Михайло Олександрович може там перебувати на цілком законних підставах аж до початку листопада. І судячи з усього, так воно і буде. Бо за неофіційною інформацією, пан Лисенко був вимушений покинути Україну через активізацію слідчих дій, які розпочали у Дніпрі численні десанти правоохоронців з Києва. Перебуваючи за кордоном, він розповідає про що завгодно, але тільки не про житлово-комунальне господарство Дніпра. «Привіт, Крим! Помните начало 2014 года, когда вы все мне писали СМС, мол, когда вы все хохлы сюда вернетесь? Думаю, вы помните, что я отвечал, что я вернусь к вам на американском Абрамсе. Время уже подходит». Втім, відважного танкіста Лисенка у Дніпрі чекають із ще більшим нетерпінням. Красногвардійський суд через його ніявку вже двічі переносив засідання про розкрадання майже 30 мільйонів гривень. По цій справі посадовець проходить у статусі обвинуваченого. Не можна сказати, що пан Лисенко за час обіймання посади заступника мера показав себе надто великим професіоналом та знавцем у сфері ЖКГ. Але його самоусунення від підготовки міста до опалювального сезону не надає, м'яко кажучи, містянам впевненості у тому, що Дніпро ретельно готують до важкої зими. Такої ситуації, щоб профільний віце-мер зник зі свого робочого місця на час підготовки до опалювального сезону в умовах війни, немає в жодному місті України. Міському голові Борису Філатову доводиться самому виступати у ролі головного комунальника. Могу сказати тільки одне, що і воєнна адміністрація, і сполком городського совєта, і компанія ДТЕК, і компанія «Нафтогаз» всі працюють, створений як би штаб, тобто рассматриваются разные сценарии, все в полной координации взаимодействия. Поэтому мы понимаем, что эти мрази, других слов нет, что, что они творили в Харькове, в Кривом Роге, неизвестно, куда стрельнуть в следующий раз, поэтому мы готовимся к разным сценариям. Ну, и щодо створення різноманітних штабів, у цьому мерії Дніпра, звісно, немає рівних. А от що стосується процесу підготовки до зими, поки що від Бориса Альбертовича чутно лише загальні слова – а впорається він чи ні, час покаже. І цікаво, якщо ні, то чи візьме він всю відповідальність на себе, чи покладе на свого зниклого зама по ЖКГ? Міський голова останнім часом взагалі позиціонує себе виключно як міцного господарника. Ніякі політичні заяви не робить, аби не дратувати зайвий раз Банкову. Він навіть петицію про повернення своєму товаришу Корбану громадянства не підписав. Бюджетників примушували ставити автограф. Шалені гроші на заклики в соцмережах та на сайтах підтримати Геннадія Олеговича витратили. А його ліпший друг та, що головне, політичний партнер цього не зробив. Втім, сподівання на те, що коли причаїтися, то пронесе, поки не виправдовується.
Так, видання «Цензурнет» повідомило про відкриття кримінального провадження проти Фонду оборони країни, який пов'язують із Геннадієм Корбаном. Фонд оборони країни у співпраці з головою штабу оборони Дніпра Геннадієм Корбаном збирає кошти для забезпечення потреб військових підрозділів територіальної оборони та Національної гвардії України. Організацію створили у Дніпрі на початку війни на сході України в травні 2014 року, йдеться у публікації. Примітно, що Фонд оборони країни одразу після свого створення, саме у 2014 році, вже був у центрі уваги СБУ. Тодішнє затримання Геннадія Корбана якраз і пов'язували із функціонуванням цієї структури. Треба прекратити, що ви діяти тут з майдану. Уважаємо, пожалуйста. Тут же от пойдете. Я вас захищав на фронті. Фонд оборони України зробив немало доброго. І я переконаний, що багато. Я не хочу ніяким чином кинути тінь на нормальних волонтерів, справжніх, щирих, які віддавали останнє, несли з дому, ризикували життям. Їхали на фронт, тягали ті каски, броніки, харчі. Але я переконаний, що більшість з них навіть не здогадувалися про цю другу сторону медалі. Для чого був потрібен цей фонд лідерам ОЗУ, до якого входив на той час? Звичайно, Геннадій Олегович – поважний чоловік. І от історія повторюється. Хоча у чому зараз звинувачують цей фонд, достоменно невідомо. «Цензурнет» цю інформацію не дає, не коментує ситуацію Геннадій Корбан, мовчать і правоохоронці. Підсумовуючи, можна констатувати, що взагалі-то все досить непогано. Так, дійсно, заступник мера з питань ЖКГ переховується за кордоном, але ж це змушує його шефа брати всю відповідальність на себе. І якщо він справиться з роботою, то у виграші будемо усі ми. Одночасно правоохоронці продовжують розпутувати корупційний клубок у Дніпрі і не зупиняються. Це теж добре. Через декілька місяців плоди їхньої праці і тих ми зможемо побачити. І, звісно, оцінити. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!